Авторці перш за все хотілося донести красу наших жінок, матусь, берегинь роду, передати їх справжню суть і силу, емоції, настрій, багатогранність жіночого єства. Та аби розкрити тему більш ширше, ми доповнили чудові світлини національними костюмами різних регіонів України. А щоб переконатися, що українське вбрання гідне поваги, гідне бути модним і сучасним в сьогоденні. А у вишивках дуже багато таємних, закодованих, зашифрованих символів, знаків, то, що воно якби передає. Ми багато чого не знаємо, але ми відчуваємо це на генетичному рівні. Ну і в цій виставці я хотіла показати саме жінок, бо вони завжди вишивали, вони створювали цю красу. Хотілося показати їх емоції, їх настрій, їх силу. Я думаю, Катя, тобі дуже чудово це вдалося. І варто зазначити, що ці світлини – це не просто фотопортрети. Дійсно, це фото, які увійшли до енциклопедії вишивки Північного Причорномор'я, де зібрані зразки готових виробів та елементів вишивки, що притаманні різним регіонам Причорноморського краю. Для майстринь, до речі, розповім по секрету, що у книзі навіть є схеми. Так, разом із Катериною до створення цієї книги долучилося чимало южненців. Ну, насамперед, це пані Лариса Демянишина, яка є упорядником цієї книги. Ми запрошуємо вас теж до нас на сцену. Обличчя моделей, я думаю, теж багато кому знайомі, адже це наші южненські вчительки та випускниці школи імені Чорновола. Пані Лариса, вам слово, декілька слів про ідею створення такої книги і де брали натхнення, де шукали зразки для її наповнення. Ідея створення – це є такий центр української культури в Одесі і фонд «Рідний край». От вони виступили ініціаторами, запросили мене, так як я на той момент вже оформляла книжки і такого етнографічного плану теж. Робота була надзвичайно цікава. Звичайно, нам давали матеріали, опрацьовувала Катя, опрацьовувала я, але я розуміла, що цього замало, тому я занурилася ще й сама. Я ще і колекціонерів підключала до цього. Майстрів підключала до цього, їздила в музеї, доповнювала ту колекцію, яка в нас є. І, звичайно, так як ми з Центром української культури співпрацювали, то з області, з усієї нам присилали зразки. Безвісті життя, та я вертався на свої пороги. Приємно, що наші час і люди, які продовжують цей живий ланцюжок, які відроджують цю традицію, які копають дуже глибоко і передають своїм нащадкам цінність, так, і розкодовують символи, і зберігають те все, що є в нашому народі, те, що зберігається і по селах, і те, що є в наших музеях. І радісні мої сумні, і радісні дороги. Два кольори мої. Опана полотні, душі мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Вишите моє життя.
два кольори, мої два кольори. Обана полотні, вщі мої оба. Я хотіла показати красу справжніх жінок, не моделей, а й справжніх жінок, які живуть от серед нас, це наші южниці. І вони, якби, вони живуть, вони працюють, вони дарують свою любов своїм дітям. Тобто вони є такі берегині роду, так? І мені дуже хотілося саме це показати, їх справжність, їх красу, їх силу. Дуже справжні, це як наш генетичний код, знаєте? Ти можеш носити вишиванку або ні, але ми всі українці і це наше, це те, що в нас. Колекція Палацу культури, вони вирішили таким чином якби ще більше показати краси вишиванок. Не можу сказати, що це був особливий відбір, але це були близькі контакти, скажімо так, до яких я зверталась, і вони з радістю відгукувались. На всіх майже фотографіях це автентичні вишиванки, це не сучасні, а автентичні вишиванки і притаманні нашому регіону. У травні дуже багато День матері, День вишиванки, День Конституції. І у мене були частково роботи вже. Дівчата запропонували їм саме в цей час робити виставку до Дня вишиванки. Я робила дизайн цієї книжки і фотографії. Моя мама – упорядник і художник. Дуже цікаво, там розказана і історія, і символіка вишиванок, і якби все-все-все, і навіть є схеми для тих, хто цим якби полюбляє вишивати, можуть повторювати саме історичні такі вишиванки або рушники. Ми не могли не долучитись до такого чудового свята, до Дня української вишиванки. Звичайно, залюбки прийняли запрошення, адже у нас є дійсно одна незвичайна колекція. Це не просто вишиванки, це дійсно етно, це дуже старовинні вишиванки, які наша директор Ольга Черненко, вона збирала власноруч. Тобто Полтавщина, якщо я пам'ятаю, так, Полтавщина – це основний регіон, звідки ці вишиванки. Вони дійсно дуже-дуже старовинні, вони збирались у людей, яким вони переходили у спадок, від родичів і так далі. Навіть одна вишиванка, яка, окрім того, що вона не крашена, в неї ще й коричнева нитка, вона крашена корою дуба. Тобто дуже приємно, що такі речі дійсно ще збереглися і ми можемо їх демонструвати, дуже над ними трусимось, адже вони дуже старовинні. Кожна вишиванка, вона вишиванка свого регіону, вона, кожна вишивка має своє значення, якісь вишивки дівчата вишивали до весілля, якісь вишивки тут є хрестиком, є гладдю. Це, звичайно, не цільний образ, це тільки сорочка, на яку вдягали далі спідниці, фартухи і так далі. Ну, я думаю, нашим дівчатам сподобалось долучитись до такого свята, побути такими
наче лісними мавками, і ми дякуємо за запрошення. Саме ці вишиванки, вони були на фестивалі, на наших дівчатах, італійському фестивалі, де ви зайняли перше місце, і саме в Італії були в захваті від нашого національного одягу. Вони його дуже також люблять, цінують. В цих вишиванках ми виступали і на творчих фестивалях. Тобто, ну, взагалі, наше українське найгарніше, найпривабливіше, і дуже хочеться популяризувати українську культуру, те, що, наприклад, не часто можна зустріти у модельному світі, але ми це робимо і цим пишаємося. Наші дорослі моделі, дівчата представляли саме оцю етноколекцію, їх 7 дівчат, а наші маленькі вихованці вже були у сучасних вишиваночках. Місяць травень поєднав в собі такі чудові дати, чудові свята. У нас в середині травня за декілька днів і День матері, День сім'ї, День Європи, День вишиванки. Мені здається, це все свята і дати такого позитиву величезного. А травень 21-го року став ще й особливим, тому що до цього свята додалася і виставка робіт Катерини Геннадівної Дем'янишиної. Мають бути якісь люди, які передаватимуть із покоління в покоління те, що не може, те, що відрізняє, власне кажучи, одну націю від другої. В даному якомусь періоді історії, періоді життя, значна роль, я не кажу, що всеосяжна, але значна роль в збереженні цих традицій саме на колективі Палацу культури. Сьогоднішня тема вишиванка – це початок такого тижневого нашого настрою на 20 травня, коли буде, власне кажучи, саме відзначається День вишиванки. Крім того, що ми сьогодні вже дали шану і самому національному одязі, ну, в першу чергу, звісно, автору робіт і те, що ми маємо, а 20 числа ми проведемо таку акцію, такий флешмоб. Ми перед Палацом культури на площі намалюємо найбільшу вишиванку, ну, принаймні, нашого міста, це точно. Це майже 150 квадратних метрів площі буде одна вишиванка. Ми долучаємо до цієї справи дітей, ми долучаємо всіх бажаючих показати свою вишиванку. Ми назвали це «Намалюю собою вишиванку». Це теж один із елементів того, що дорослі, ті, хто шанує свій одяг, свою націю, повинен дітям щось сказати. Дитинко, от дивися, ти маєш бачити це, і коли ти виростеш, ти, можливо, так само іншим дітям залишиш те свою пам'ять, своє знання про те, що відбувається. Фарбувати хай це буде сюрприз, але крейдою будуть малюватися тільки вишиванки тих людей, які зголосяться. Це не діти, вніше це і діти, і дорослі, будь-хто. Ми проводимо реєстрацію бажаючих прийняти участь. Кожному бажаючому буде виділена крейда і буде виділено місце на площі, де він може намалювати чи свою вишиванку, чи ту, яку він хотів би мати, чи будь-яку його фантазію може втілити в одному квадратному метрі вишиванки. Центральна ж вишиванка, це, звичайно, за одну годину її не намалюєш, тому ми підготуємо основу, ми підготуємо значну частину роботи. Це буде використані і художні фарби, і буде емульсійна фарба, і крейда, і вапно, тобто це буде таке поєднання різних матеріалів. Да, я запрошую всіх южненців, зайдіть на сайт Палацу культури, там є детальна інформація стосовно того, як це все буде відбуватися і що там буде відбуватися. Ви можете залишити свій слід, ну, в переносному значенні, можете залишити слід на декілька днів і любуватися
тим, що ви змогли намалювати. А ми зробимо свою, власне кажучи, роботу. І я вірю в те, що можливо, я вірю в те, що це буде гарною подією саме 20 травня. Пташок дзвінких пісень в серці кожної людини йде любов'ю мамин день. В день такий приносять діти та матусь любов свою. В подаруночках і квітах кажуть: «Я тебе люблю!» Сьогодні у вісні я бачила казкову чарівницю, але вона пішла. Мабуть, їй потрібно встигнути до ранку, обійти всі дітей у світі і подарувати їм радість. Постукає щастя у нашу оселю, і тато, і мама, хай будуть веселі, сім'я повна небі, нехай посміхнеться, з веселої пісні новий день почнеться. Я поки дитина дорослою стану, збудую країну чудовою саму, я всім подарую зірки прямо з неба, а люди радіють. Перший дитячий подих, першу усмішку, перший клоп. Мати і дитина – символ життя на землі. Світано усім присутнім мамам! Дарує зразковий дитячий ансамбль танцю «Чудесія» керівник Василь Яцьків. Thank you.
чи з трудної, чи там і тата, навчишся сприймати все, що твоє і усе, що не варто. Бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Як на цій чорнобривці погляну, бачу бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Я розлуки та зустрічі знаю, бачила у чужій стороні. Чорнобривці із рідного краю, що насіяла ти навесні, як на ці чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Oh,
нашу долю. Добре серце матимеш в житті. А я пишатимусь тобою. До мене мій синочку пригорнив. Навчу тебе обходити печалі. І тільки сьому щиро усміхнись. Ти захистиш себе і мене надалі. Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Рідна мати моя, і ночей не доспала, і водила мене в поля край села. І дорогу далеку, і мене на зорі прощала. Вишивали на щастя дала. І дорога далеку, і мене на зорі прощала. І душні вишивали на щастя дала. День матері припадав цьогоріч 9 травня, а ми святкували День перемоги, тому було прийнято рішення перенести концерт ось на сьогодні. І тим паче співпало на з відкриттям виставки, тому таких два камерних заходи. Нам здалося, що це буде доречно продовжити відкриття виставки таким концертом до Дня матері. І готувалися, знаєте, це один з таких найтепліших, мені здається, концертів і заходів взагалі до Дня мами, тому що і дітки, вони уявляють свою маму. Тут простіше уявити того, для кого ти співаєш, свою маму, бабусю, тітку, рідну людину. Тому він завжди виходить у нас таким, на мою думку, теплим і щирим. І, звісно, це відгукується у глядачах. Вони теж реагують дуже тепло, приймають, тому що торкаються їхніх душ і діти, і дорослі, ті, що співали сьогодні на заході. Ну і, звичайно, так вийшло, що більшість пісень таких ліричних, спокійних, але я думаю, що це навпаки додало якоїсь родзинки і тепла у такий наш концерт. Молодша група «Перлинок» виступали сьогодні вперше, і, звичайно, важко їм було, тому що і тримати мікрофони, і знаю, мами у залі, це теж хвилюючий такий момент. Я дивилася збоку, бачу, вони спочатку серйозні, а потім вже десь там почали посміхатися в серединку пісні, вже коли трішки перший страх пройшов. Інші наші колективи – це і «Заграва», і солісти наших музик дорослі, і «Чорномор». Я боюсь так всіх оплутати, «Рампа» читала віршики, «Чудесія» танцювала. Танцювала таночок, готувалися всі.